весела гусеничка. Це багатофункціональна іграшка. Для нашої малечі від 6 місяців можна використовувати. Вона розвиває дрібну моторику, сенсорне сприйняття, слух та зір. Вона яскрава, різнокольорова. Обертайте, змінюй форму. Кожна частинка крутиться незалежно одна від одної. Ось таким чином можна зробити. У нас є тут дзеркальце, щоб дитинка знайомилася з навколишнім середовищем. Далі брязкальце. Далі в нас є еспандери для маленьких ручок. Вони різні за кольорами та формою. Далі перемикач. Просто тріщить. Весела така гусеничка надовго захопить вашого малюка.